Доброго вечора. Ми з України. Вітаю! З вами Гроша і ми продовжуємо проходити Хогвартс Легасі. Так, в нас завданнячко, начебто з'явилося з Омінісом. Він... Оу, май! А я тільки побачив нагороду, то що, то ми йдемо за Авада Кедаврою? Він якийсь нам лист відправив, я в минулій серії бачив, ми там якраз з павучком боролись, і він нам вирішив лист відправити. Так, Енн хвилюється, вона сказала, що Себастьян обіцяв їй, що я буду там, якщо вона піде на зустріч з ним у катакомби. Але тепер він просить її приєднатися до нього негайно і прийти наодинці. Вона каже, що він сам не свій. Зустрінемося в катакомбах, як тільки зможеш. Сподіваюсь, що моє перо чітко передало моє послання. Омініс. Омініс, я вже йду. Так, завдання. Відстежити. А я не відстежу, правильно? Оп, отак. Ідемо в катакомби. Ті самі катакомби, де ми були раніше. Уху! Йдемо за Авадою. Авада. Зрадкова і злегка тривожна. Як чинити? Як чинити? Себастьян зайшов занадто далеко. Ти бачив, що знаходиться в катакомбах? Я не можу тут залишатися. Почекай, Енн, будь ласка. Омініс, він був готовий наразити на безпеку все лише із себе. Аби тільки якась стара реліквія допомогла мені зцілитися. Мені шкода, Омініс. Переконайся, що з ним все гаразд. Добре? Радий, що ти тут. Я отримав твою сову. Де Себастьян? У катакомбах. Щиро кажучи, я здивований, що тебе з ним не було. Омініс, я... Досить! Я прийняв від тебе присягу, що ти не дозволиш Себастьяну зробити ще один крок у цьому напрямі. І все ж ми тут. Я знаю, це моя правда. Себастьян не буде слухати. Ну, по факту, він не буде мене слухати. Він не слухає голос розуму. Мені потрібно було зупинити його раніше. Зараз Себастьян у справжній біді. Я повертаюся в катакомби, щоб знайти його. Енн права, він і все село в небезпеці. Тут усе просто кишить інферіями? Інферії? Про що ви говорите? Побачиш, треба поспішати. Інферії – це інфернали вони мають на увазі? Чи що? Себастьян, певно, не при своєму розумі. Ходімо. Бо ти, мені здається, також не при своєму розумі. А? Омініс. Так. Останнього разу, коли ми були тут, все місце кишило павуками. Нас чекає щось гірше. Знайдемо Себастьяна якомога швидше. А що тут знову все... А ну, тут скринька, воно. Ні, вона відчинена вже. Так, нам просто треба бігти туди. Де були? Де був Себастьян, коли ти і Енн знайшли його? О, а, ну да. Та не Левіоса, треба підпалити його. Ти що, перший раз з інферналами б'єшся, чи що? Оп. А ну заспокойся. Жбінь. Там ще один з'явився. Там вогняний глечик якийсь був. Що з них зібрати можна? Мерлий сморід. Так, все. Нам куди? Нам донизу, наче. Там ми були. Так, ну лутатися тут нема сенсу. Да, тут все відчинено. Просто все в інферналах тепер. О, ось все, глечі. Треба в когось конфрінгу зав'язати, щоб воно кадешилось.
Ломбарда. Отак. Конфринго. Що там, хлопці? О, ні. Ау. Спокійно. На тобі глечиком. Тихо, тихо. Жбень. Давай, давай, Омініс. Я все розумію, в тебе там є проблеми з зором, ну, допомогти треба чуть-чуть. Трошки, прям трошки. Левіоса не допомагає. Зачекай трішки. Я так хвилювався за Себастьян, що навіть не усвідомлював. Енн пішла за Соломоном. Коли вона вперше побачила Фері, вона подумала, що на Себастьяна напали. Але потім він показав її реліквію і сказав, що навчився нею користуватися. Користуватися? Релігію — це інферія, і Себастьян якимось чином не зовсім. Він їх контролює, це потужна темна магія. Створити інферіїв неймовірно важко, контролювати їх. Так це він їх контролює ще? Коли ми Енн увічі баркадували інферіїв, вони не втекли. Себастьян продовжував бурмотіти про стілення Енн. Коли Енн сказала, що не може тут залишатись, мені було незрозуміло. Соломон погрожував піти до директора, якщо він почує, що Себастьян має справу з цим немає. Мені потрібно потрапити. Трапити до Гогвартсу. Спершу я мушу дістатися до професора Блека. Трохи перекрутіть історію. Я повернуся, як тільки зможу. Спробуй переконати Себастьяна. Е! Ти серйозно? Ти просто звалюєш звідси? Боже, як мені оця гра подобається тим, що вони такі... Так, ну тобі тут треба отак зробити і отак, але... Я пішов додому, а ти тут, ну давай якось вже сам розбирайся. Я тобі сказав, що робити, а ти вже, ну, сам думай, як буде краще. Круті, круті. Так. Скільки їх тут реально? Хлопці, вас багатенько. На, глечиком. Так, тебе не можна бити, а от тебе можна. О, я не влучив. Як то так вийшло? Тихо, тихо. Там павутьок є. А що ти тут сидиш? Ну він ж тут. А, ну ти ж тут сидиш? Ну, нехай сидить. Так, ми начебто вже прибігли. О, Себастьян. Бомбарда. Оу. На, глечиком. О, я тебе можу піднімати. Так, спокійно. Спокійно, так, тебе не чіпаю. Ау. Хлопці. Ану. На. Скільки ще глечиків можна використовувати на вас?
Ви що, безкінечні чи що? Це було поганенько. Так, давай, давай, бо там позаду ще є молодий чоловік оцей от. Може я не туди прийшов? Щось вони тут, ну, і не закінчуються. Давай, тебе по красоті доб'ємо. Я взагалі сюди прийшов? Реліквія була тут, я пам'ятаю. Скринька, я скриньку тут не забрав. І тут не забрав. О, тут ще й ліки є. Так, а де наш знайомий? Так, реліквії тут немає, да? Я не туди кудись побіг. Де тут ще прохід є? Оце його. Ні, ми тут були. А отут, здається, ми не були. Да. Оно він стоїть. Збираєтесь, ні? Просто не можу зрозуміти, куди мені їх запхати треба. Ага, все. Там Себастьян. То що, твої нові знайомі? Себастьян? Що тут відбувається? Зараз буде битва якась. Воно вихід. Може їх вбити? Давай поговоримо. Неймовірно, правда? Ти дурний? Це неймовірно, це правда. Себастьян, я ж казав, реліквія – це відповідь. Я намагався відвернути темну магію, яка поранила Ен, але це дозволить мені контролювати її. Так само, як я можу контролювати Інфері. Контроль? Я повинен битися з Інферіями до кінця? Що ви обидва наробили? Акція реліквія. Соломон, не треба! Реліквія! О, він же їх контролював, ти! Ти заплатиш за це! Ого! Тільки не вбивайте один одного! Ти що? Соломон! Ау! Яке протего? Я тобі як дам зараз протего. О, я можу на нього імперію зв'язати? Нехай допомагає мені битися з цими. Зараз побуваємо швиденько їх, правильно? Ти що, хитропопи якийсь, чи що, Соломон? Так, все, цих побивали начебто. Левіоса!
Твій дурний? Їх реально тут багато, дуже багато цих інферналів. На тобі глечик. А що ти хочеш? Відлітаєш, молодий. Я тобі дам. А ні, А я не в Соломона заюзав це. Ой, Себастьян, ну тут дякую. Яке круче! Та заспокойся, так ми його будемо вбивати чи ні? Я та сильніше за тебе. Навіть з урахуванням того, що я тут б'юся з інферналами. Ау! Та відвали! Відвали, кажу. Ну це не чесно! Чому він розбив реліквію, інфернали замість того, щоб бити його, б'ють мене? Ну хоча б вони б такі, знаєте, і мене б трохи побили, і його. А то виходить, що тільки я отримаю триндюльн. Так, я це скіпаю. Треба якогось інфернала собі забрати, чуєте? Оп. Дивно, що я в нього паличку не забираю. Це якось вже... неправильно чи що? Я тобі дам. Заспокойся. Да-да, інсендіо. Ліків немає. Я тобі дам. Я про те, а що в нього червоним? Чому воно не підсвічується? Я ж не бачу. Та відвали. Здається, на інферналі краще... якось забити. От чесно, забити на них. А чому він у повітрі звалюється кудись? Просто взяв і звалив. Йому що, взагалі пофіг? Бем, бем, бем. Соломон, що там?
Я тобі дав, Акіо. Я тобі що, першокурсник якийсь? Так, шла третя година. Ні, ну окей, не третя година. Ну третій раз я з ним вже... Третя спроба починається. Да. Себастьян, треба Себастьяна звідси зробити. Чому? Чому мене кожного разу бувають інфернали? А якщо я на нього не можу кручу зав'язати, чи що я не можу зрозуміти? Ау! Що ти тепер скажеш? А, бачите? А, Імперіо працює начебто навіть. Але не надовго. Але працює. Бам. О, чому я його тримаю в повітрі, він просто звалює. Це як працює? З вами як там, все нормально? Що ти стоїш? Що, на? Так, пані та панове, відваліть від мене тут всі, будь ласка. На, тобі бочку, тобі. А що в нього за... А, в нього червоний. На, під свою шкульку. Ні, а як? Як? О. Четверта спроба. Не звертайте уваги. Може тут ліки є якісь, котрі я просто не побачив десь. То трошки не вистачає мені ліків. Неймовірно, правда, Себастьян? Я ж казав, фаралікві це відповідь. Так, давайте проскіпаю тут. Я помираю кожного разу від інферналів. Не від нього, а від інферналів. І мені дуже подобається, коли він у повітрі, він такий, типу, а я можу звалити. І мені байдуже. Інферналів, мені здається, скільки не бий, вони все одно тут будуть з'являтися нові. Тому я буду... Чому він не піднявся? Тому якось ота. Оу. Левіоса.
Ringo. Де він? Бам, бам, бам. Ой, червоний. Ай, не того. Другий раз. О, це нормально так залетіло. О. Так, відвали. І ти відвали, будь ласка. На тобі, боч. Я от за рахунок інферналів тільки підхилитися можу. І мені це подобається. Я тобі дам. Містер Соломон, стоп! Давай. Це поки що сама успішна така серія. Містер Соломон. Ви не хочете побути у повітрі поки що? Ну ми майже його вбили. Трошки залишилось. Давай. Ні. Ще не все. Все. Нарешті. З третьої чи з четвертої спроби. Її не вилікувати, Себастьян. Ти повинен зупинитися. Агр! Я не дозволю їй страждати, а вот так і добре! Блять, це було жорстоко. Це було дуже жорстоко. Себастьян, що ти накоїв? Яка вада? Де Пульсо? Оу, це, ну, він заслуговує на це. Я не винний, чесно. А, то вона на них, окей. Ого. А що вона така сильна, чуєте? Повинен був з'явитися Крестраж, ні? А я подумав, що вона в нього бомбард зв'язала і зробив вибір. You've made your choice. О, Енн. Що ти накоїв? Я? Це він мені каже, що я накоїв? Ти вбив Соломона, а що я накоїв? Я мушу йти звідси. Я не можу його відпустити. Якщо я піду там, начебто ті двері були відчинені. Ну квест в мене все одно. Ні, їх не можна відчинити. Да, сумно, сумно. Я думав, ми просто, знаєте, як, ну, в іграх буває, ми поб'ємося з Соломоном, а потім він такий, ну все нормально. Давай поговоримо. А Себастьян такий, ні, ми з ним розмовляти не будемо. А
Але в мене все одно є одне питання. Ти мене навчиш так само робити? Ну я не буду на людей таке робити. Ну, може, не буду. Ну там подивимось. Ну ми перші, Себастьян. Наздоганяй мене тепер. Да, сумна історія. Цікаво, що з Енни та Соломоном. Соломон, скоріш за все, ну, він помирає. 100% мені навіть здається. Що це? Чому ти не зупинився? Я тебе кликав. Енн цього не переживе. Вона в'яне зсередина і зовні. Соломон ніколи не був з нами. Ніколи. Він відмовився від Енн. Я ніколи не відмовлюся від неї. Ти бачив його чи не так? Він збирався зруйнувати її життя. Він напав на нас. Я мусив застосувати вбивчий прокльон. Ти ж знаєш, мені довелося. Якби я не знав цього закляття... Цей прокльон має знати кожен. Мені здається, має знати кожен. Якщо ти не знаєш цього прокльону, то ти не вмієш проти нього захищатися. Логічно, логічно. Він дійсно напав на нас, в тебе не було вибору. Це було сміливо, Себастьян. Ти явно дбаєш про Енн більше, ніж коли-небудь бав твій дядько. Я знав, що ти зрозумієш, я вчинив правильно. Якась тупа фраза. Саме так, і я б зробив те саме, якби знав, як. Я би міг би навчити вас. Так, будь ласка, немає кращого часу. Вбивчий прокльон буде нелегко опанувати, як і у випадку з усіма непрощеними. Ти маєш серйозно... Тримай паличку міцно, зосередься, заклинання Аввада Кедавра. Ваші наміри повинні бути чіткими. Ну, воно й не таке складне. До цього були складніші ці візерунки такі, чи як їх назвати можна. А ми отримуємо Аваду Кедавру. Я не можу тут залишатися, мені треба знайти Омініса. Себастьян, будь ласка, я сам не свій зараз. Зустрій мене пізніше, біля крипти. Домовилися? Біля крипти не факт, що я тебе зустріну. Є варіант того, що тебе відрахують зі школи. Убиваю ворогів. Одразу. Давайте замість Спіліармус. Спіліармус можна кудись запхати? Взагалі він мені потрібен, давайте так. Взагалі мені Спіліармус. С чи Екс? Експеліармус, вибачаюсь. Ну ось, ми отримали всі закляття, якось так. Якось так. Що в нас взагалі зараз по завданням? Таланти, зачекайте. Таланти. Темні мистецтва. Майстер, вбивство ворога Аввада Кедавра вбиває всіх проклятих ворогів. Вау, реально? Це сильно, це дуже сильно. Це що, це фліпендо діє на ворогів так само, як і прокляття? Ну, коротше, прокляття застосовується і арестом моментом також, так? Да? Так, звичайні закляття, це що? Бочки вибухові робить, окей. Основні. Що з основних можу вкачати собі? Удар основними закляттями по ворогах, що знаходяться в повітрі, ефективніше заповнює шкалу стародавньої магії. При блокуванні ідеальну протегу, це не для мене. Вдале ухиляння від атак, які неможливо блокувати, наповнює шкалу стародавньої магії. Оце як варіант. Так, закляту залишають проголомше на довший період. Ну, в мене або цей варіант, бо я в повітрі реально б'ю, в мене навіть, ну, два спала є навіть. Або це. Це в мене що таке? Кидок стародавньої магії ловить та кидає відібрану ворожу. Це мені треба експеліармусом вибити зброю? І потім кинути я зможу? Давайте спробуємо. Тоді мені треба Експеліармус закинути сюди, правильно ж? Логічно?
Діфіндо. Замість бомбарди. Давайте просто побігаємо з Експеліармусом, а там подивимося, що вийде. Так, завдання. Що по завданнях? Випробування Сан-Бакара. Розкажіть хранителям про план Ранрока. Завершіть останнє випробування хранителя. Загублено. А в нас, начебто, там з кимось ще завершить останнє випробування хранителя. Давайте поки що почекаємо Себастіана. Я не хочу зараз починати квест з хранителями. Тому що, ну, сьогодні пів пройдемо квеста, завтра пів квеста. Якось хотілося б його почати і закінчити. Це що таке? Це з метеликами? Чи що, ні? Що це таке? А, мені їх просто зруйнувати треба. Окей. Де ще? Так, оно два. Причому тут навіть скринька є величенька така. Дуже величенька скринька. Невідомий предмет для шиї. Все? Випробування пройдено. Так, так, так. Це випробування в нас є. Що ми робимо? Ми можемо піти, в мене речей багатенько, можемо піти до Гогвартсу. В таємну кімнату нашу. Ну, не в таємну кімнату, кімнату на вимогу. В мене ж, я ж давненько ще й не заходив до наших тваринок. Мені треба повикидати деяких. Ой, ну як повикидати? Ті, що я зібрав торбину, закинути їх назад, звільнити їх, коротше. Так, йдемо сюди. Так, пані та панове, що з вами тут? Випадково. Settle yourself. I mean you no harm. Нам потрібно, що нам, куди нам? До речей потрібно? Чи як мені їх викидати? А, отак мені їх треба викинути. Ага, тестрал мені не сюди. А чому я не можу? Так, пуханця я сюди закину. Взагалі є різниця, що вони однієї статі чи різної? Хтось мені оце скаже? Ліміт видів досягнуто. Продайте звірів у Брут та Пек, щоб відкрити місце для цього виду у Віварії. По типу, мені спершу треба їх зловити, продати, а потім зловити, щоб закинути сюди? Ви серйозно? Оце ви даєте. Така погодувати. Так, чухаємо вас усіх. Мені якось сказали, що я... Да, можу так їх притягувати. А ну стійте! Ой. Сюди. Ні, ну воно не так сильно і притягує, чесно кажучи. Стій! Ні, ну, все, будеш ти почухана. О, цей сам іде. Де ці двоє? А ну йдіть сюди. І тобі. У мене тут і водичка є навіть. Все, почухались? На, поїж.
І ти поїж. Давай, досить там чухатися. Ти так у воді помитися можеш. Тут у вас озеро якесь. Все, поїла, молодець. Давай. Своє перо. Так. З тебе ми все зібрали. Тобі що? Тебе і почухати можна. Тебе погодувати, окей. Де інші поділись? Ні, флер. Так, і тебе погодувати треба. Де мій Ніфлер? Ось його він. Який він прикольний. Все, ходімо до інших. У нас же ж там ще одні є. Так, а де вони знаходяться? Ага, вони от там знаходяться. Так, пані та панове. А, ось ви, боже, я подумав, що ви всі втікли звідси. Так, тебе почухати, тебе. Може тобі пару тут закинути? О, а сюди можу. Нізіла не можу. Так, уханець тут є. Коротше, мені треба їх продати. Продати треба. І тільки потім я тут зможу щось зробити. Шкода. Шкода, чесно кажучи. Якось вони це так зробили. Чуєте, спершу мені треба їх продати, щоб я зміг сюди їх закинути. Це якось по-тупому. Я наче як браконьєр якийсь. Ну, по суті, так і є. Я їх відловлю, продаю, а потім такий, а я можу за вами подивитися. Так, все, йдемо звідси, коротше. А ні, не йдемо, треба ще зілля зібрати. То 3 штучки зілля може нам і допомогти. Так, коли у вас буде хвилинка, да, от зараз ми з собою підемо. Поговоримо. Зараз я до тебе підійду. Я не знаю, що в тебе за квест, правда? Так, ідентифікація пішла. Ось краще, що ні. Давайте. Подивимося, що тут краще. Так, рукавиць немає. Тут якась фігня. Збільшую шкоду китайської полякаючої капусти. Отак. Я нею, правда, не користуюсь. Кидок. Від стародавнього має. Так, а це... Це гірше, окей. Так, давай. Ми з тобою поговоримо. Я б хотів, щоб ти змінив атмосферу. Та ні. Привіт, Діку. Ти хотів поговорити зі мною? Дійсно, Дік подумав, що ви, можливо, захочете навчитися будувати розплідник, щоб ви могли розводити звірів. Вау, навіть так? Чи не можу я просто врятувати їх? Давайте, мені б хотілося це зробити. Порятунок і розгадання звірів йдуть рука об руку. Дитинчата особливо легка мішень для браконьєрів. Розведення звірів тут, у кімнаті, дозволить нам убезпечити молодняк. Зрозуміло, що я маю зробити? Спочатку приведіть в кімнату пару звірів, самця та самку. Дік пропонує врятувати тестралів, бо браконьєри загрожують їм. Та я вже їх врятував. Благородні істоти, але їхні стосунки зі смертю роблять їх погану славу. Браконьєри цінують їх за хвіст. Тестрали були тут раніше, чи зможу я? Дік бачив кілька диких тестралів неподалік від Гогворсу, здається. Тоді вам потрібно буде придбати чаротвір для розплідника в фоліантах і своях. Коли ви врятуєте тестралів і отримаєте заклинання, ви прийдете і знайдете Діка. Гаразд, гаразд. Що мені треба? Куди мені? Де купити треба? Чи мені їх зловити спершу треба? Так, мапа... Гоксміду. Так, мені треба от сюди.
Зараз будемо збільшувати рід. Де вони там? Де вони? Куди мені треба? О, тут скринька якась. А, ну то в будиночку там, окей. Та так, подивився просто, що тут є. Куди мені? Ага, от сюди. Я тут був раніше? А, да, тут я був. Так, ааа, в тебе я можу купляти це все, да? Бізнесмен ти наш. Зараз ми в тебе все купимо. Я думав, куди гроші витрачати, а ти тут стоїш. Це що в тебе таке? Чаротвір у годівниці для звірів. О, а я його шукаю. Чаротвір розплідника, те, що треба. Чаротвір кропки з іграшками для звірів. Піде. Дошки для нарізки, нормально. Компостер у гною. Стрибучого горщика. Переробник матеріалів. Садового столу із великими горщиками. Та все, все забираємо. Не даремно я гроші оце зберігав собі. Все, все купив, наче. Нормально. Тепер можна і до Діка повертатися. Дік, я скупився. У мене тепер є все. Так, мапа Гогвартсу. Так, кімнату нашу. Повертаємося до нашої кімнати. Дік. А ну, Дік, зачекай, я зілля позбираю. Бо в мене з зіллям трошки проблеми є. Трошечки. Бо я їх дуже часто використовую. Не знаю чому, але дуже часто. Я хотів би... Так. Я врятував тестралів і купив чаротвір розплідник. Чудово. Тепер для розводу тестралів просто випустіть їх у той самий віварі, у якому ви створили розплідник. Потім використовуйте розплідник, щоб почати процес. Приходьте до Діка, коли закінчите. Я зроблю, цікаво, де найкраще начеклувати їх олівець. О, як він вібрує, боже, це що таке? Гемпад, що з тобою коїться таке? Я розумію, мені ще кімнату дали. Але в мене... Не геймпад якийсь, а, не знаю, вібратор. Дік ніколи не втомиться від сюрпризів кімнати. Тепер у нас є ідеальне місце для цих тестралів. Так, а зачекай, в мене тепер немає тут тестралів. В мене один тестрал. Зачекай. Воно тут все темно, наче помер хтось. А, ну правильно, тестрали ж вони ж такі, да? Так, давайте одного тестрала ми забираємо. Дізнати, якогось забрати? Тебе забрати треба? Яка в нас стать? Так, а... От я можу його... О, от так я можу зробити. Навіть і ловити його в турбину не треба. І на тому дякую. Так. Дік. Пусти мене. Так, ні, це не то. Куди? Оце мені? От сюди мені круто. Так. От цього. І тебе кидаю. Давай тебе і погодуємо. Бо ти і так поїв вже. А він звалив кудись, чи що? І що мені тепер робити? Мені треба, мабуть, запхати що-що-що?
Оце от треба. Ні, не про тего, вибач. Так, тут що в нас? Кропка з іграшками, годівниця, розплін. Давайте годівницю закинемо десь. Де в нас вхід? Отут вхід. Отак, піде для вас, нормально? Кропка з іграшками. Взагалі, не знаю, що то за кропка така. Давайте закинемо, нехай будуть, правильно? Отак, три штучки зараз вліпимо. А, їх ще і не так багато можна посадити по однієї. Окей, і розплідник, да? Ну, тут десь розплідник. Так, це що? Це декорація. Це також. І це, окей. А що тут за іграшки? Ревеліо. Все, вони їсти будуть самі, правильно? Так, поважні, давайте якось нам туди от треба. Да, красиво тут. Але я б щось би тут і поклав. Так. Ревеліо. Що мені робити? Як мені використати розплідник? А ну йдіть сюди. Щось це так не працює, народ. Іди сюди. Я вам розплідник поставив. Ну ви що? Ідіть, розмножуйтесь. Ти чуєш? Чи ні? Як мені його... Мені сказали, я можу його притягнути, але він такий здоровий, що щось воно не йде. Ой, Боже, це так погано виглядає. Куди? Куди? Сюди заходь. Давай заходь сюди, кажу. Ой, ой. А ну, перевертайся. Давай сюди йди. Куди ти полетів? Куди? Може вони тут самі? Може вони соромляться мене? Давайте я збігаю трошки в інші кімнати. Чому вони не могли от це от прибрати? І я б такий би не бігав би донизу, догори. От просто то приберіть і все. Так, йдемо сюди. Так, пані і панове, що у вас тут? Хочете, я вам щось зроблю круте? Також розплідник. Бо в мене тут наче якісь пуханці там є. В парах, чи хто ще, я вже не пам'ятаю. Пожерти хочете? Отак прям. О, який я молодець. І щось іграшки якісь. Не знаю, що то, самі розберетеся, окей? Все, можете тут гратися. Ой. Як використати розплідник? Хтось мені скаже, ні? Може якось отут? Ну, вибрати. Викликати. А, я можу його викликати. А може їх викликати треба? А ну ходімо викликаємо їх. Так, куди мені? Дік, в мене проблема є. Так, перше зілля. А що тут зілля? Забагало зілля, коротше, я не можу їх чіпати тепер. Де ви? Йдіть сюди. Отут я стану. Я їх тепер L1 викликаю. Іди сюди, я тебе викликаю. Ні, сюди заходь. І тебе викликаю. О! Куди ти виходиш? Куди повертаєтесь? Куди пішли знову? Ну що ви такі?
Professor Howard will never believe this. Так, я щось не те натиснув, да? Ну йди сюди, а? Ну що, вам важко підійти? О, я ще вас можу сюди закинути. А, ну ви одного полу. У одного ви не підходите, тоді, тоді назад. Коти, що? О! А вас я сюди можу запхати? Треба жабу одну викинути. Так, князіли, а що ви мені дасте? Герміона вас дуже полюбляла. На, поїж ще. І ти поїж. Шерсть якусь дають, чи що? Чи я не можу зібрати ще? Ну ви мені ніколи не подобалися. Ще якісь здорові? Не знаю, вони не розводяться. Може їх попросити треба? Що, ти померла? Да. А це якось може його використати треба? Ну немає тут нічого. Чи що таке? То іграшка воно якась є. Якась іграшка, коротше, є. Коротше. Не знаю. Я зараз піду до нашого знайомого. Мені треба ще отсюди запхати. Запхати всяке оце. Іграшки різні. Так. Оце. Чому я не можу його. Ну ви реально тут всі стоїте? А ну відійдіть. О. О. О тут десь. То давай стався вже. Отак, коротше, все. Годувальник ваш отут запхаю. Ну. Що ти не ставишся і пограєте над. Щось, коротше, пограєте. Так, все, я пішов, бо з вами щось взагалі тут. Іде, дік. Я, коротше, все зробив, а ти не хочеш зі мною розмовляти, да? Не хочеш, то йди до дупи. Так, зустрінь Себастіана в крипті. Ходімо до Себастіана. Поговоримо краще з Себастіаном. Крипта... Як нас крипта відчиняється? Хтось пам'ятає? Це що? Це картографічна зала. А крипта... Там наче є прям прохід до неї. Просто воно не дуже зрозуміло, де саме мені треба... До випробування. Так, давайте, коротше, десь... Двір. Вежа захисту від темних мистецтв. Десь сюди. Перейдемо, подивимося, що там, як там. Бо щось, я не пам'ятаю, де та крипта знаходиться. Я пам'ятаю, десь на другому поверсі, здається, вона. Ну да, десь отам знизу, коротше. Як спуститися? Ага. А, ну тут правильно, то міг сюди тепнутися, все правильно. Ну його начебто не викинули. Якщо ми з ним зустрінемося зараз. Хоча, може його і викинули. Зараз подивимося. О, мені збуде тут цікаво. Тільки Себастіан. Так. А, ну да.
Вона спустошена. Вона щойно поховала твого дядька на самоті. Я зробив це заради неї. Себастьян. Енн не може винести навіть думку про те, що... На що ти здатен? Що? Здати мене? А, здати. Я дам тобі час подумати, Себастьян. Здасте мене? Себастьян, ти чув це? Ти бачив, що трапилось? Я ніколи не хотів нашкодити моєму дядьку. Знаю. Не можу повірити, що він мертвий. Як все дійшло до цього? Я не хотів. Я не хотів, щоб... Ох, Енн, я лише хотів допомогти. Я не можу піти зараз. Енн потребує мене більше, ніж будь-коли. Ти розумієш? Говори з Омінісом, спробуй його обмовити. Він дослухається до тебе. Я маю бути поряд з Енн. Вона тебе боїться? Гаразд, я поговорю з ним. Я не впевнений. Ну що, ми... Ну, якось тупо буде, якщо ми його зараз кинемо. Такі, ну все, ти нас навчив непрощеним закляттям. Все, давай. Кожен сам за себе. Ходімо, поговоримо. Не турбуйся, Себастьян, я поговорю з Омінісом. Дякую, ти хороший друг. Справді. Має значення, що тепер станеться. Я радий, що ми зустрілися. Бідний Себастьян. Що? А, ти тут, Омініс, а я вийти хочу. Омініс, який безлад, я не можу в це повірити. Після того, як я вас востаннє бачив, я одразу пішов до Гогвартсу. Перш ніж я встиг поговорити з Блеком, я почув Енн. Я побіг у Фелькрофт і знайшов її поруч з тілом Соломона. Вона була не в собі від горя. Частина її хоче, щоб Себастьян зіткнувся з наслідками. Інша частина не може винести цієї думки. Я не хочу втратити Себастьяна, але не думаю, що у нас є вибір. На вибір є завжди. Що ти? Треба розповісти про Себастьяна. Не потрібно видавати Себастьяна. Якось здавати його це буде правильно. Але, ну, не хочеться цього робити. Давайте ми... Не потрібно видавати Себастьяна. Ти не все втрачено. Хіба це приведе до чогось хорошого? Він явно про все жалкує. Він не робитиме нічого такого знову. Ми обоє чули це раніше. Але нам також треба подумати про Енн. Спочатку вона втратила здоров'я, тепер свого дядька. Ти дійсно хочеш забрати в неї ще й брата? Я розумію, про що ви говорите. Можливо, ви маєте рацію. Я вважаю, що Себастьян повинен заплатити за свої вчинки. Можливо, ми б тільки покарали Енн. Сподіваюсь, ми чинимо правильно. Я поговорю з Анною. Якщо вона це почує від мене, вона погодиться. Дякую, Омінус. Ти хороший друг. Щоб не чекало нас попереду, ми повинні зустрітись це разом. Я це знаю. Красиво сказав. Сказав, як відрізав. От чесно. От молодець, Омінус. Молодець. Ну, квест на цьому не завершений. Я так розумію, нам ще треба буде зустрітися з Енн. А потім вже... Можливо, і квест закінчиться. Але це ми вже дізнаємося у наступній серії. Посилання є в описі до цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. А з вами був Агарош, тож до зустрічі та мирного неба над головою. Слава Україні!